В яких маєтках живуть, на яких машинах їздять та якими статками володіють чиновники. Відтепер українці зможуть отримати інформацію з Державного реєстру прав на нерухоме майно не лише про об'єкти, а й про їхніх безпосередніх власників. Внесені зміни статтю 28 Закону України про державну реєстрацію речових прав та їх обтяжень, яка в попередньому вигляді надавала інформацію громадянам лише по об'єкту нерухомого майна. Тобто будь-яка юридична або фізична особа могла звернутися з запитом письмовим або в електронному вигляді на сайт Міністерства юстиції і отримати інформацію лише за об'єктом нерухомого майна. Зараз це внесені зміни надають можливість отримати інформацію і за суб'єктом. Це зроблено з метою, перш за все, можливості публічного контролю за нерухомим майном, яке перебуває у власності як державних службовців, так взагалі службовців. Ну і, по-друге, це певні корупційні ризики усуває. Також відкриваються дані Державного земельного кадастру та інформація Державтоінспекції про транспортні засоби чиновників. Щоправда, персональні дані, такі як адреси будинків та номери автівок, надаватися не будуть, аби запобігти посяганням на приватну власність, пояснюють в управлінні юстиції. В зв'язку з тим, що місце проживання вважається конфіденційною персональними даними особами, а часто місце розташування нерухомого майна збігається з містом проживання, то є певне обмеження. Тобто інформація за суб'єктом буде надаватися у вигляді надання інформації про область, місто або район. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.